Арт, і з вами я, Алекса. І в сьогоднішньому відео я покажу, як створити ось такий красивий зошит з кицею та з таким космічним фоном. Ну що ж, давайте розпочнемо. Нам потрібна вода, акварель, кісточки та папір для акварелі. Я візьму товсту кісточку і розпочну малювати. Спочатку я візьму голубу фарбу та нанесу її на папір. It's the даємо ось цій красоті час висохнути. Ну що ж, тепер давайте зробимо ось так. It's the dream. Тепер давайте візьмемо зошит та поміряємо та відмітимо, де ми будемо загинати. Залишаємо буквально 1-2 см від краю, щоб було як завернути. І відміряємо. Ось. Ось так. Забираємо зошит. Легенько з'єднуємо лінію. Ось так. Тепер ми беремо ще один білий папір. Ось. Прикладаємо рівненько. І відмічаємо від нашої лінії буквально на 1-2 сантиметра лінію. Піднімаємо вверх. І робимо тут те ж саме. З'єднуємо. Беремо ножиці та розрізаємо. І тепер ось цю більшу частину у нас буде ось з цієї сторони. Тепер беремо
зошит, наш ось цей красивий фон, білий листок, ножиці та скотч. Я беру звичайний та двосторонній. Далі нам потрібно ще маркер або ручку. Чорну ручку та рожеву фарбу і білу фарбу. Тепер беремо наш зошит, перевертаємо нашу основу, шукаємо лінію, згинаємо легенько по лінії, ось так, вкладаємо всередину зошит, відкриваємо, так, і тепер згинаємо ось тут, ось так буде. Ось така обгортка десь з цієї сторони. Далі з цієї сторони ми беремо наш листочок, кладемо ось так. Ось. Тепер давайте візьмемо двосторонній скотч. Відріжемо полосочку. Ось. Приклеїмо от сюди, ось так, до краю. Тепер вирівняли і згинаємо з цієї сторони. Ось так. Тепер будемо заклеювати наші бочки. І для цього нам буде потрібним одна така штучка. Ми беремо листочок, який у нас залишився. Вирізаємо полосочку. Далі міряємо. Ось так. Потім складаємо. Тепер ми приготували таких 4 заготовочки, і ми їх будемо тепер клеїти. Ну що ж, я замалювала ще ось цю білу половину, тому що вона виглядала якось не дуже красиво. Тому тепер перевертаємо наш зошит. Давайте вирішимо, де ми будемо підписувати його. Напевно, що ось тут. Тому зараз я візьму кісточку та білу фарбу і замалюю там. Тому що якщо ми будемо там писати, то не буде видно на такому фоні. Ось так. It's the dream. Пізніше ми це красиво оформимо, а поки що даємо йому час Ось. Намалювали ми мордашку, тепер замальовуємо очки чорним кольором. It's the Сьогодні ми створили ось такий красивий зошит з космосом та скицею.
ззаді ось такий він, спереді ось такий. І ми його робили дуже легко. І так, що його можна навіть знімати. Тобто ви вдягали на цей зошит, а можете зовсім на інший зошит. Усім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей!